Триваюча війна Росії проти України спричинила негативні наслідки у різних сферах, в тому числі і для системи соціальних послуг. Активні бойові дії, які досі тривають, тільки збільшують навантаження на надавачів цих послуг. Соціальна інфраструктура зазнає постійних руйнувань від обстрілів, а кількість громадян, які потребують підтримки, постійно зростає. Піднімаємо черговий раз тему соціального замовлення, закупівля послуг, соціальних послуг у недержавних організацій. Ми знаємо, що сьогодні громадські організації, благодійні фонди активно долучилися до підтримки соціального захисту населення, впроваджують різноманітні соціальні послуги, і вони можуть стати такими надійними провайдерами соціальних послуг в громаді і допомагати громаді планувати і реалізовувати ці соціальні послуги, підтримувати вразливі категорії населення. Але для цього існує спеціальний інструмент, механізм соціального замовлення. Він ще не зовсім поширений в громадах, тому ми сьогодні будемо говорити, як працює цей інструмент, подивимося кращі практики, які працюють в Україні і в нашій області. В українському законодавчому полі забезпечені механізми для залучення громадських організацій та недержавних надавачів соціальних послуг шляхом соціального замовлення, державно-приватного партнерства, конкурсів, проєктів та програм. Основне наше завдання – допомогти неурядовому сектору і взагалі державі в тому, щоб починалися швидше процес відбудови. Ми націлені проводити адвокаційні заходи з підтримки соціального бізнесу, в тому числі в нас передбачена школа організаційного розвитку. Це така менторська програма, коли ми будемо допомагати неурядовому сектору розвивати свої ідеї і в кінці передбачено отримання грантів. Соціальне замовлення створює можливість для громадян брати активну участь у формуванні та виконанні соціальних програм і проєктів. Особливо важливою така співпраця є на локальному рівні, коли спільнота стає партнером для місцевих органів влади у вирішенні важливих проблем, зважаючи на сьогодення. Ми до 2022 року до широкомасштабного вторгнення статусувалися умовно, та ніде це не декламувалось, як така велика соціальна країна, велика значна частина наших бюджетів фактично проїдалися, але здійснювалися і виплати з бюджетів на соціально незахищені верстви, категорії населення. Зараз соціально незахищених, вразливих категорій населення суттєво збільшилися за рахунок внутрішньопереміщених осіб, за рахунок ветеранської спільноти, їхніх сімей, їхніх родин, родин військовополонених. І ви знаєте, тут вже не про виплати ми говоримо, а говоримо про рівень підтримки і надання на належному рівні послуг для тої категорії, які цього потребують. Якщо ми говоримо про ветеранів, то вони нам завжди про це кажуть, що вони хочуть максимальної підтримки, соціалізації, комплексної психологічної, психічної реабілітації. Точно безкоштовний проїзд їм там, умовно кажучи, в тролейбусі не потрібен, тому що ми бачимо зараз це цвіт нації, відстоює нашу державу на передовій. Це молоді люди, в яких чекають на них тут молоді сім'ї, які також і потребують знову ж таки тут комплексної соціальної підтримки, яку сьогодні надає, як я бачу в межах нашої області, чимала кількість активних громадських організацій, які залучають фінансовий ресурс, чи то з боку міжнародних партнерів, чи приймають участь, як сьогодні пані Тетяна казала, в різних державних програмах, а по залученню фінансового ресурсу, аби найкращому, на вищому рівні надавати якісні послуги. Але ми говоримо всі про результат. І насправді, коли десь моніторю роботу наших громадських організацій по роботі соціально незахищеними верствами населення, ГПО, ветерани, їхні сім'ї, їхні родини, чимала кількість. Ми згадуємо, що наша область перших півтора року декламували чи не найвищі показники по кількості призваних наших захисників, захисниць до Збройних сил України. Отже, в нас велика категорія різна людей, які потребують цієї підтримки, і по суті ви надаєте послуги на належному рівні, і цю послугу може закупляти власна держава. Наразі Хмельниччина є одним із тих регіонів, який розвиває соціальне замовлення щодо надання соціальних послуг. Досвід нашого регіону може стати загальнодержавним. Виходячи навіть зарубіжного досвіду, дуже поширена практика, коли
держава виступає як замовником, ну, певні організації, установи, там, підприємства у нас є, там, на рівні області комунальні, там, підприємства є, там, обласне управління соціального захисту, і так в кожній громаді хтось цим займається. Але дуже важливо, щоб вони здійснювали, реалізовували певну політику, а от саме операційну діяльність, саме ті, хто може надавати послуги, може якісно надавати послуги, щоб це був громадський сектор. І сьогоднішній проект, ще раз підкреслюю, він є важливим. Я так дізнався, що він буде діяти поки що в рамках Хмельницької області. І я думаю, що його успіх дасть можливість нам за результатами, як краща практика, фактично поширювати і в інших регіонах. З часу повномасштабного вторгнення Хмельницька обласна рада провела значну кількість соціальних проєктів, частина яких стосується підтримки ВПО, ветеранів війни та їх сімей. На базі наших обласних закладів комунальної власності Хмельницької обласної ради, це на базі гуманітарно-педагогічної академії. Цьогоріч стартував проєкт по психологічній підтримці на базі кафедри психології за участю наших студентів, а майбутніх психологів за участі психологів військових формування нашої прикордонної академії, за участі потужної спільноти психологів двох громадських організацій, які працюють в розрізі всіх регіонів нашої держави. Мета на покращення надання якісних послуг для тої категорії людей, які цього потребують. Ну і більший був акцент військові, діти військових. Далі другим етапом цього проекту був на базі нашого комунального закладу, це Хмельницький базовий медичний коледж, надання домедичної допомоги для соціальних працівників, які працюють в розрізі трьох районів. На них сьогодні надвелике навантаження. Давайте згадаємо 20-й рік, яка кількість була чимала і якого скорочення вони всі відчули, зазнали. І ми навіть обласною радою приймали звернення, тому що потрібно було повернути фінансування для того, щоб повернути цих людей на роботу. Сьогодні більше фінансування на плечах, звичайно, територіальних громад, соцпрацівників і терцентрів, але разом з тим вони надають сьогодні комплексну підтримку тих людей, для тих людей, якими вони опікуються. І дуже часто це вже також є і ветерани, це є ВПО, це є сім'ї, родини ветеранів, і різні стани можуть ставатись. Саме оцей курс надання домедичної допомоги вони отримали, вони пройшли. Будемо рухатись надалі в цьому напрямку, аби розширяти і підвищувати на належний рівень можливості наших фахівців, які працюють на наших освітніх, на наших медичних закладах, залучати далі спільноту з боку громадських організацій. В нас в листопаді місяці за участю чи при головуванні Вячеслава Андроновича і за участю міністерки соціального захисту, так, пані Оксани Іванівни Жилнович, проходив такий круглий стіл, де були презентовані всі пакети допомоги і вектор, по якому рухаємося ми, щодо покращення надання якісних соціальних послуг. Для себе особисто почула дуже багато цікавих проєктів, які плануються реалізовуватися. Звичайно, в більшій частині для цього потрібно і суттєвий фінансовий ресурс, але ключове і людський ресурс, якого сьогодні ми всі потребуємо, незалежно від того, в якій сфері ми працюємо.